Порошенко і Володимир Путін узгодили порядок денний, формат зустрічі під час дводенного форуму «Азія-Європа». Завтра він відкривається у Мілані. Президенти України і Росії поговорили напередодні телефоном, підтвердили необхідність дотримуватися попередніх домовленостей про припинення вогню і відведення військ. Про це повідомляє прес-служба президента України. Деталі плану майбутніх переговорів поки не розкривають. Раніше повідомляли, що зустріч у Мілані може мати формат так званої нормандської четвірки. Тобто, крім Порошенка та Путіна, участь у бесіді братимуть президент Франції Франсуа Оланд та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Польське МЗС припускало, що формат може бути ширшим за участі нового прем'єра Польщі Еви Копач.